Група ногу свіло, випустила кліп. Випустила кліп. Макс Покровський, заспівав Україна, Україна, моя вторая половина. І з одного боку треба сказати, що дуже добре, що щось таке вийшло, звісно, що. Будь-який союзник, будь-яка людина, яка до нас приязно ставиться із розумінням, а особливо з сторони Мордора, темних сил Росії, якщо є нашим союзником, і якщо нас розуміє, якщо нам співчуває, якщо співає слова про те, що ось ми там пережили ніч, бомбардування. Цю ніч, скоріше всього, ми пережили. Не переживай сину, не переживай досю. Звісно, що якщо ми бачимо ці речі, то напевно це добре. Напевно, було б добре, якби не але. І тут, звісно, хочу застерегти всіх тих, хто би хотів мені сказати, що ну як же ж так, ну от що б не зробили, як би не старалися росіяни, все не догода, все не подобається, все не підходить. Так, дорогі друзі, я вас весь час закликав, закликаю і буду закликати до того, щоб ви завжди дивилися, завжди намагалися думати критично, раціонально підходити до будь-яких речей. Отож, в чому може бути проблема із чудовим клієном? можна сказати, ну, Почнемо одразу з того, що в тексті співається Україна, Україна, моя вторая половина. Так от, не твоя, і не вторая, і не половина. Україна є цілісною, Україна є не твоєю і ніяк аж не твоєю половиною. Ми самостійна і окрема держава. Дорогі друзі, я би дуже сильно хотів, щоб, думаючи конкретно про Макса Покровського, про Групу Ногу Свіло, ви принагідно пригадали про такі банальні, банальні речі. Ось зараз, от, наприклад, пригадайте Утю Путю, який сказав, що границя Росії заканчувається там, де заканчувається русський язик. Кінець цитати. Пам'ятаєте, так? Пам'ятаєте, ви повинні про це пам'ятати, ви повинні ці речі знати далі. Дуже такі прості, базові речі, пригадайте собі. Значить, ось цю ситуацію, коли в російському телеканалі ось вибігла Овсяннікова, яка свого часу теж гастролювала по Україні. Пізніше, ось тепер нещодавно зовсім, але свого часу, коли там два місяці тому, біля того, в російському каналі федеральному, в якому абсолютно неможливо зробити щось без дозволу влади. Це абсолютно нереально. Так от, вона вийшла з плакатом там «No war, Остановіть війну і так далі. Дорогі друзі, мусите розуміти, що в пропаганді є рівні. Ну, не рівні і рівніші, а певні рівні рівень перший, рівень другий, рівень третій і так далі. Є рівні геть примітивні, розраховані на людей, які дивляться російські федеральні канали. Є пропаганда, розрахована на так званих літераторів, які захоплюються великою російською літературою. Є пропаганда, розрахована на людей, які е, розраховують на так званих хороших русських і які думають, що все-таки ну, не все так однозначно, і так далі. Потрібно знімати санкції. Не всі вони там такі, і так далі, і так так далі, далі, і так далі. І тепер стоп. В цьому випадку зараз я не буду казати про бучу про ірпінь. Хоча мені дуже сильно хочеться про це поговорити, тому що я буквально вчора приїхав з Ірпіня і на власні очі бачив те, що бачив. І я довго не зможу цього забутися. Так от, в цьому випадку, про що слід говорити? То слід говорити про витончену маніпуляцію. Витончену маніпуляцію, яка базується саме на культурному просторі. Є маніпуляція е, на мовному просторі, є маніпуляція на газовому просторі, так, той самий вентиль, про який постійно говорилося. Є маніпуляція пов'язана із кінематографом. А є маніпуляція пов'язана із піснями, яка пов'язана саме із е, культурним простором. Ось і якщо ми говоримо про цю пісню. Групи ногу свіло, про яку я вам вже якось розповідав. Я вам також розповідав, що свого часу перед семінарією я навіть досить багато слухав цю групу. Е, можу з кількох акордів пригадати, яка це пісня, з якого альбому, більш-менш. Свого часу насправді слухав, і я думаю, що ви теж знаєте оце все. Мамбохару, мамборо і всі інші їхні пісні. Е, ну, можливо, знаєте. Якщо не знаєте, слава Богу. Але на кого це може бути розраховано? Ще раз кажу: якщо Макс, загалом група Ногу Свіло, е, зняли і зробили цей продукт для себе, щоб залишитися людьми, щоб висловити свою точку зору, то звісно, їм тут повага. Але я не знаю, чи це розраховано на них, чи це розраховано на російську аудиторію, чи це розраховано на українську аудиторію. І я ставлю великий знак. Я ставлю величезну двійку з величезним мінусом тим українським журналістам, які одразу ж минуло 27 хвилин після прем'єри цього кліпа, як одразу ж, вибачте, на слові той так званий марафон, зразу ж побігли в Макса питатися, ну розкажіть, розкажіть про пісню і так, далі, і так далі. Народ, нам плюють меже очі і кажуть, що дощ іде. Тому що є щось таке. В людини як бажання зберегти своє життя, інстинкт самозбереження. І той, хто діє проти свого інстинкту самозбереження, той діє як самогубець, самогубство є важким гріхом. Тому нам потрібно пам'ятати про те, що відбувалося протягом цих восьми років. Нам потрібно пам'ятати, що було. 100 років рівно тому, коли прийшла радянська влада, нам потрібно пам'ятати, що було 300 років тому, нам потрібно пам'ятати Батурин, нам потрібно пам'ятати всі інші місця, нам потрібно пам'ятати про Вінницю, де відбувалися масові розстріли українців, поляків і багатьох інших народів. Ми маємо це пам'ятати все в комплексі. І все те, що я описав, всі катування нашого народу протягом останніх 400 років. Вони проводяться з однією ідеєю: один народ, один культурний простір. Ми це щось одне. І тепер розумієте, що пісня, яка в музичному плані є дуже непоганою, яка співає, в принципі, про дуже хороші речі. Послухайте текст. Але з іншого боку, ця пісня між рядками каже про те, що ми одне. Ціле. А ми не одне ціле. Ми, дорогі товариші, з вами взагалі не товариші. Ми з вами не хочемо мати взагалі нічого спільного. Зовсім і взагалі. Все. На років триста чотириста між нами і вами не може бути нічого крім кордону. Крапка. Ніяка, ні вторая твоя половина. Собі розбирайтеся в себе в країні. Між собою розбирайтеся. але до нас не лізьте. навіть із співчуттям. Того, що, коли ваші солдати вбивають, гвалтують, мародерять, тішаться цим. Ще раз скажу: якщо він сам записав для російської аудиторії, яка. Ну, мала би задуматися. Ну, має бути в тій величезній країні хтось, хто має думати. Одиниці, але мали би думати. Ну, хтось, хоча би хто-небудь. То тоді окей. Але ми для нас це має бути абсолютно байдуже.